Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 26 вересня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку – короткий анонс головних тем. Бійці Чернівецької частини високомобільних десантних військ повернулися зі сходу України для відпочинку. Восени розпочнеться строковий призов у ряди Збройних сил України. Чиновники вирішили рішуче боротися зі злісними неплатниками, відключаючи їх від звичних зручностей. Буковинські герої повернулися додому. Бійці Чернівецької частини високомобільних десантних військ повернулися зі сходу України для відпочинку. Адже майже 5 місяців вони не бачили своїх рідних та друзів. Вояки зізнаються, що морально готові повернутися назад. Тому після відпустки готуватимуться до наступного відрядження. 15 бійців-десантників прибули із Луганської області. Після довгої розлуки не приховують радості зустрічі із рідними та близькими друзями. Радий, що вернувся додому. І хочу, щоб усі вернулися поскоріше додому. Оце побажання для всіх. Всі хочуть миру, всі хочуть додому, ну не виходить поки що всім. Радість, і ще більше радості. Завжди нас підтримував наш народ. Завжди. Завжди приходили вантажівки з допомогою, з теплим одягом, з харчуванням. От. Все, що було нам необхідно, нам давав наш народ. І за це ми їм дуже сильно вдячні. Вояки зізнаються, що волонтерська допомога їм дуже допомогла, тому, прибувши до частини, одразу ж подякували представникам волонтерського руху. Ми би хотіли від колективу всього Чернівецького батальйону подякувати вам за вашу допомогу, за те, що ви з перших днів були з нами і допомагали нам. Як розповідають самі десантники, виконували завдання різного характеру, які спрямовані на боротьбу із терористами та російськими військовими. Ми проривалися в аеропорт, ми були в аеропорту і тому подібні речі. Ми виконували дуже серйозні завдання. На наш батальйон командування України покладало дуже великі надії. І ми їх ніколи і не разу не підвели, і ніколи не підведемо. Наразі військовослужбовці отримали 10 днів відпустки, під час якої хочуть відвідати кладовище, де поховані їхні побратими. Після відпочинку, як кажуть самі, будуть відповідно оснащуватись та відправлятися на схід кордону – зимувати. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Зима наближається, вже почалися дощі. Хлопцям на передовій потрібний теплий одяг, пічки, буржуйки та медикаменти. Міський центр допомоги на черговому засіданні вирішував, що і в яких обсягах закуповувати в першу чергу. Одне з першочергових завдань волонтерів – закупити ліжка для військового госпіталю на загальну вартість 30 тисяч гривень. Також їм передали список медикаментів, але це вже для військових на фронті. Там зараз конче потрібні не тільки спальники та каремати, а й засоби обігріву і проведення електроенергії. Нам потрібно там провести повністю нашу кваліфікацію. І так, для того, щоб обігріватися. Тобто, можливості обігріватися пічками на дровах нема. По-перше, там нема дров, по-друге, це небезпечно для самих військових, бо прямий вогонь буде в приміщенні, це не дуже добре. І вчора поступили замовлення на кабель електричний, на теплові реле, список переданий членам секретарю комісії, він там є. Також на масний радіатор, рукавиці. І додатково потрібні каністри і тосол для автомобілів. Списки того, що треба закупити, великі, а от грошей на усе, скоріше за все, не вистачить. Волонтери порахували, що в них готівкою та на рахунках акумульовано трохи більше 230 тисяч гривень. Ще на 50 пообіцяв закупити того, що буде потрібно, один з депутатів міської ради. Допомогу, як завжди, чекають у 109-му кабінеті Чернівецької міської адміністрації. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Восени розпочнеться строковий призов у ряди Збройних сил України. Але у зв'язку із указом президента, жоден зі строковиків не опиниться в зоні АТО, повідомив на брифінгу обласний комісар Віталій Чурай. Про що ще йшлося на зустрічі з журналістами? Дивіться в нашому сюжеті.
Поки що невідомо, чи буде четверта хвиля мобілізації в Україні. Але ті, хто служить зараз, потроху приїжджають додому. Хтось у відпустку, хтось демобілізований за станом здоров'я, наприклад, отримав контузію. Більше 170 учасників АТО з Буковини отримали поранення і лікуються або проходять реабілітацію у госпіталях України. В Чернівецькому госпіталі перебувають 27 поранених. 10 осіб важко поранені у решта медичних закладів. Одна особа перебуває в Німеччині на лікуванні. Значить, що стосується надання взагалі допомоги волонтерами, десь, напевно, в травні місяці ми збирали всі дані з всіх волонтерів, десь дорахували до цифри 1,5 мільйона, 1,5 мільйона і перестали вже рахувати, тому що вже неможливо було стільки і райони, і треба було дуже навіть збирати, витягувати інформацію, особливо, тому що тут в місті Чернівці, в обласний центр, ще спілкуємося, вони дають інформацію, що як, скільки коштів, скільки куди, а то, що по районах надається, що навіть ми не знаємо, знаємо, що відправляється один автобус, наприклад, в батальйону нашу тактичну групу, а приїжджає там 2-3, інші. Тобто ми навіть такої інформації, я сьогодні не знаю, зможемо ли взагалі зібрати, скільки було коштів зібрано і на яку суму була надана допомога Збройним силам України. Звичайно, журналісти попросили прокоментувати розпорядження президента України про відправлення військових комісарів на Схід. В Чернівецькому військовому комісаріаті на сьогоднішній день 5 чоловік офіцерів вже проходять службу, один повернувся з зони АТО, 5 на сьогоднішній день проходять службу, в тому числі військовий комісар, заступники військового комісара, офіцери обласного військового комісаріату. Наразі з Чернівецької області на Сході від початку антитерористичної операції і до сьогодні проходять службу більше 600 військовослужбовців. Офіційно пропали безвісті 5. Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Сума заборгованості чернівчан перед містом за житлово-комунальні послуги сягає близько 50 мільйонів гривень. Чиновники вирішили рішуче боротися зі злісними неплатниками, відключаючи їх від звичних зручностей. Як саме та яким чином боржники зможуть уникнути цього? Дивіться в сюжеті Дарії Товпіч. Житлово-комунальні послуги населенню міста надають, а деякі чернівчани нерідко забувають за них сплачувати. Тільки по одному теплокомуненерго сума заборгованості населення сягає 13 мільйонів гривень. Якщо говорити про борги перед водоканалом, то жителі нашого міста не оплатили послуг на суму більше, ніж 18 мільйонів гривень. Комунальними підприємствами вживаються певні заходи щодо виправлення цієї ситуації. Ведеться претензійна позивна робота. Тільки за цей рік щодо боргів перед Чернівці водоканалом знаходиться на розгляді в суді 8 справ на 277 тисяч заборгованих населенням гривень. Враховуючи таку ситуацію, а також ті проблеми зі стягненням цих боргів, бо є сім'ї малоімущі, і зібрати ті кошти з мешканців за ті послуги, які були надані, не представляється можливим навіть з виконавчою службою. Нема майна, нема нічого. Що можна забрати? Взяти у людей в рахунок оплати боргу. КП «Чернівці водоканал» на сьогоднішній день вже починається робота щодо, вона вже була ця робота, організована 2 роки тому щодо відключення каналізації боржникам. Тобто люди в своїх оселях зможуть користуватись водопостачанням, оскільки перекрити його в багатоквартирних будинках, не відключаючи воду в усіх квартирах, досить складно. Але зливати відходи злісні боржники не зможуть. До таких дій комунальники вдаватимуться, якщо у неплатника сума боргу сягатиме тисячі гривень і більше. Наразі вже складені переліки тих адрес, які будуть відключати від каналізації. Але за умови, якщо людина має бажання погасити свої борги за житлово-комунальні послуги, вона зможе це зробити шляхом реструктуризації суми боргу. Закликаємо ще раз оплатити цю заборгованість, оскільки неоплата послуг на сьогоднішній день може і приводить до збиткової роботи підприємств, несвоєчасної оплати цими підприємствами електроенергію, газу і заробітні плати своїм працівникам, які приймають участь в процесі надання цих послуг. Проблема є, проблема контрольована на сьогоднішній день, є повний об'єм інформації по боржникам і робота продовжується. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На 28-й сесії Чернівецької обласної ради депутати затверджували зміни до обласного бюджету, вислуховували претензії від чиновників загальноукраїнського рівня та приймали рішення. Детальніше про це далі в сюжеті. Люстрація у вигляді смітників чекала на депутатів Чернівецької обласної ради прямо під будинком із левами. Втім, це був скоріше мовчазний натяк, аніж якась дієва сила. На початку засідання зареєструвалися 72 депутати. Отже, кожен, хто хотів потрапити на своє місце, зміг це зробити без перешкод. Перед затвердженням регламенту до присутніх у сесійній залі звернувся колишній народний депутат, а нині міністр інфраструктури Максим Бурбак. Він заявив, що навіть після подій на Майдані, початку війни та зважаючи на нинішні обставини в країні, в парламент намагаються пройти старі обличчя. З цими діями, коли старі обличчя рвуться під новими гаслами до влади, це підривається всі інституції влади. Люди не довіряють такій владі, не будуть довіряти. Вони ж не розуміють, що з ними стається. Ще один народний депутат Олександр Фіщук наголосив на тому, що чиновник Чернівецької ОДА вимагав гроші у перевізників, начебто на виборчу кампанію кандидата у депутати. Ми породжуємо корупцію. Замість того, щоб з нею боротися, не тільки економічну посили, а й політичну. Шановні друзі, нічого не відбудеться в цій державі, якщо ми будемо ось тут всі мовчати. Ми підводимо президента. Ми підводимо уряд, ми підводимо самі себе. Заслухавши усіх бажаючих, обласні депутати приступили до роботи. В регламенті було зазначено 36 питань. З них три були присвячені затвердженню змін до обласного бюджету. Говорили також про виділення земель, фінансування екологічних проєктів, присвоєння рангів та призначення на посади. Списували майно, передавали в оренду землі та приміщення. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Міжнародна співпраця та бачення молоді – саме це, на думку експертів, в майбутньому змінить Чернівці на краще. Відтак, Чернівецький національний університет та університет прикладних наук міста Любек, Німеччина, поєднує інтереси з питань навчання по зміні і вдосконаленні старого міста і працюють у спільному проєкті. Наші сподеї разом із викладачами вже відвідували своїх партнерів по проєкту в Німеччині. Тепер до нас приїхали їхні представники. Аби повчитися, поділитися досвідом і вирішити, що саме нагально потрібно змінювати. Обговорюють, досліджують та практикуються. Більше про це далі в сюжеті. Вже більше року наші студенти і викладачі спільно зі своїми колегами з міста Любек, що у Німеччині, працюють над архітектурним проєктом. Вони діляться власним досвідом, пропонують своє бачення і свої зміни в обох містах. Намагаються покращити їхню інфраструктуру. За весь цей час серед них не виникало розбіжностей, не заважав і мовний бар'єр. У кожному місті є те, що можна і потрібно покращувати. І якраз зараз ми з українськими колегами працюємо над тим, щоб встановити ті місця, де можна було б вводити покращення. І вже потім, як другий етап нашого проєкту, будемо впровадити ці зміни і покращення. Це хороший досвід для усіх нас. Ми можемо прислухатись один до одного, і не тільки фахівці, викладачі між собою, а й молодь. Це не може не тішити. Цього разу частина проєкту проводилась у Чернівцях. Присутні знову обговорювали нагальні питання стосовно збереження історичної частини міста і комплексної забудови нових районів. Є такі питання актуальні, забудови міста, збереження, але забудови частини тої, яка забудовується по-новому. Але у них виникає питання, як зберегти ту історичну частину, яку має певну цінність для, не тільки для нас, а ще й наступних поколінь. Це дуже важливо. Анна – третьокурсниця. Разом зі своїми колегами вона уважно слухає лекції цього симпозіуму. Дівчина разом зі своїми батьками та своєю подругою приїхали до нашого міста із Донецька. Там вона теж навчалася на архітектора. Щоправда, жахливі події змусили її перервати звичайний вже рух життя і змінити все. Тут вона задоволена ставленням до себе, каже, що не очікувала цього. Ми вирішили перевестись повністю. Потому что сейчас такая ситуация, что очень непонятно, что будет дальше. Вот. Но на удивление нас здесь приняли очень-очень приятно. Мы хотим сказати огромне спасибо всім, хто нам допомагав здесь. Здесь дуже привітливі люди. Навчається і тягнеться, набирається досвіду, в тому числі і з таких проєктів. Некоторі предмети ми ще тільки догоняємо. Вот. Ну, ми стараємося показати високі результати. Очень
высокий уровень студентов, очень хорошие преподаватели, очень радует, что они действующие архитекторы. Это очень-очень сильно помогает нам, как студентам. Студентов здесь гораздо меньше, чем у нас, поэтому ведется индивидуальная работа с каждым студентом в отдельности. Поэтому я считаю, что в какой-то мере это перемены к лучшему. Молодого погляду дуже не вистачає на організації публічних зон, на організації зелених зон, на організації зон для відпочинку, в тому числі в центральній частині міста, там живуть люди. Дуже цікаво для міста, що ми взяли ту частину, так звану індустріальну зону, яка знаходиться в центральній частині міста. Це зона від ЖД вокзалу до прута. Там, де колись традиційно були склади, заводи, і це така зона, яка, зрештою, не використовується так, якби вона мала використовуватися. Саме над цим найбільше зазначають, тепер працюватимуть молоді і перспективні архітектори. Стосовно коштів на майбутню реалізацію краси і оновлення чернівців, то тут зазначають, що як би це не абсурдно звучало, але якщо працювати з закордонними проектами, то можна вигравати чимало грантів. Не винятком буде і вклад міської ради, саме фінансового питання. Але все ж, кажуть, працювати потрібно. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Змагання служб газодимового порятунку ДСНС України відбулися в одній з частин міста, де найкращі команди області демонстрували свої теоретичні, практичні знання та професіоналізм у порятунку людей в умовах задимлених приміщень. Побувала на змаганнях і наша знімальна група. Найкращі рятувальні команди з районних центрів Чернівецької області відпрацьовували навички порятунку людей з помешкань, які можуть бути заповнені газом або димом. Такі змагання покликані підготувати рятувальників до ситуацій, які часто трапляються під час опалювального сезону. Як ви розумієте, наступає зараз опалювальний сезон. Значить, під час цього сезону підвищується пожежна небезпека, це використання камінів і приладів обогрівання. Також ви розумієте, що у нас є безхатченки, які знаходять притулок на цей період у підвальних приміщеннях. Самі ж змагання складалися із трьох етапів. Першого – знання теорії, другий – це порятунок та спуск постраждалого з багатоповерхівки. І третій, як зазначають самі ж рятувальники, найважчий. Адже хлопцям потрібно входити у задимлене приміщення, в якому знаходиться умовний потерпілий, якого потрібно знайти та надати першу медичну допомогу. Важкість в тому, що там все в диму, видимість майже нульова, тобто видимість можна все на 3-30 від себе, навіть якщо світиш ліхтарем, і от цьому все важче. Ну і там різні кімнати, які можуть закриватися, двері відкриватися, тобто там меблі стоять деякі, тобто шукаєш, де в різних кутках це потерпіло. Користь в тому, що працюючи на реальних пожежах, ти вже більш орієнтуєшся, краще для себе спосіб знаходиш для пошуку. Коли треба перевірити пульс і чи має потерпілий дихання. А далі проводимо першу медичну допомогу. Це штучний масаж серця і прийом рот в рот, щоб заповнити легені повітрям і щоб вони почали працювати. Усі завдання максимально наближені до реальних, тому рятувальники використовують усі необхідні засоби, щоб у випадку реального виклику вони могли гідно виконати свої обов'язки та підтвердити свій девіз – запобігти, врятувати, допомогти. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Насамкінець нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюся до понеділка. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.